громади. Будь ласка, представники Гранова, покиньте зал. Покиньте зал. Якщо треба, ви запросіть, будь ласка, михайлівських людей до себе на схід громади. Віктор Максимович. Культурна, як це так вигоните депутати в голову? Представники, вони не мають права голосувати. Ну слухайте, що тут робиться? І їх теж хвилює все об'єднання. Спасибо. Якщо було надано з Гайсена звернення до вас про приєднання, повинно бути і друге звернення, надано право, щоб людина звернулася сюди. От, в особі Буднюка. От. Шановний пане Буднюк, заходьте сюди, давайте, підіть промову. Ви ж надали від районної ради, значить, треба надати. Треба надати, треба надати і цим людям. Треба надати цим людям. Не хочу дати слово, бояться. Я просто виступив і все.